2 лютого – річниця зі смерті Андрія Кузьменка, музиканта та соліста гурту «Скрябін». Так сталося, що за кілька днів до своєї загибелі Кузьма був в Охтирці, і це був його передостанній концерт. І одне з останніх інтерв'ю. Говорив про найболючіше – ситуацію в країні війну. Люди, в ті тяжкі часи для нашої країни я хочу попросити в Боженька тільки одного, щоб той весь дурдом закінчився. Тому що говорити про якісь такі легкі речі, як ми говорили зараз, хоч тобі було дуже приємно говорити, і скоро ж то інтерв'ю закінчується. Чесно кажучи, совість не дозволяє робити то довго, тому що зараз ми тут стоїмо, а там люди вмирають. Так що бажаю всім тільки, щоб закінчилася війна. 31 січня вже цього року гурт «Скрябін» дістався Сум. Уперше за 26 років свого існування. Сьогодні стартувала всеукраїнська акція «Рік самотності» у пам'ять про Андрія Кузьменка. За попередніми анонсами, відбутися вона мала у 24 містах, у тому числі у Сумах. Проте у Сумах акції не відбулося. Замість квітів та фотографій Андрія Кузьменка, люди, які прийшли на Майдан, тримають парасольки. Відомо, що зараз у цей час у деяких пабах та закладах міста проводяться концерти пам'яті до вшанування Андрія Кузьменка.